Доброго дня, діти! Хочу почати заняття з історії, яка трапилася в одному містечку. Мешканці помітили, що в тамошньому саду стали сохнути дерева, а все через те, що його залишили птахи. Виявилося, що 5-річний Грицько став стріляти по крилах птахів камінцями. Тоді птахи знайшли собі інший сад. А на цей напали гусениці. Зрозумів Грицько свою помилку, та птахи не хотіли повертатися до саду, де хазяйнував злий хлопчисько. Тоді Гриць став майструвати для птахів годівниці, паїлки, шпаківні. Але птахи не поспішали вибачати маленькому стрільцеві. А тим часом ненажерливі гусениці нищили молоді лісточки. Грицько вирішив вирізати птахів з паперу, щоб розполохати шкідників. Тоді й пробачили птахи хлопчикові, повернулися до приреченого саду і встигли врятувати його. Відтоді Грицько ніколи не брав до рук камінців. Його вже частіше бачили з молотком, дошками, клеєм і ножницями. Навіть удома хлопчика красувалися паперові птахи, зроблені власноруч. А ви, діти, хочете прикрасити вашу кімнату паперовими пташками? Щоб якомога швидше птахи прилетіли і в наші садки. І відразу відчується вісняний настрій. Для цього нам знадобиться. Отже, великий аркуш паперу, можна білий. Якщо у вас є кольоровий папір, можна кольоровий. У мене кольорового немає. Ножиці, простий олівець, пензлик. Можливо, знадобиться затирачка, кольорові олівці. Дві кришечки, велика і маленька. Я взяла кришечку, для якої можна накрити баночку. І кришечка з-під фарбів. І клей. Отже, приступаємо. На початку застеліть столик клейонкою. У мене клейонки немає, я використовую файл. Далі. Аркуш треба скласти навпіл. Ось так. Далі по лінії згиба розрізати. Один аркуш ми будемо використовувати для аплікації, а інший аркуш знову складаємо навпіл і розрізаємо на дві частинки. Далі, на цьому аркуші ми викладаємо ось нашу кришечку і обводимо її олівцем. Ось так, притискаємо пальчиками велику кришечку, далі маленьку кришечку, так. Далі, ще нам знадобиться ось такий трикутничок. Маленький кружечок. Можете намалювати його від руки. А також нам знадобиться прямокутничок. Можна ось взяти коробочку і ось такий прямокутничок намалювати. Це деталі, які нам знадобляться для пташки. Далі, оскільки у мене не кольоровий папір, а пташечка повинна бути кольоровою, я оберу будь-який олівець і розфарбую. Отже, великий круг, середній круг і прямокутничок я розфарбовую одним кольором,
А ось трикутничок я розфарбую чорним. Це буде дзьобик. І в маленькому кружечці я намалюю маленьку крапочку. Це буде у нас око. Далі зафарбовую наш трикутничок чорним. Це буде дзьобик. І всі інші деталі я зафарбовую синім. У мене буде синя пташечка. Ось коли я розфарбувала, у мене вийшли ось такі детальки. Зараз я їх виріжу ножицями. Коли ви будете розфарбовувати, розфарбовуйте так, щоб не заходити за межі ліній. Для менших діточок, батьки, виріжте, будь ласка, самостійно ці всі детальки. Далі ось цей великий круг ми складаємо навпіл. І так само з одного боку зафарбовуємо. Цей прямокутничок ми перевертаємо на інший бік і так само зафарбовуємо. Беремо прямокутничок і робимо ось такі прямі надрізи. Але не до кінця. До кінця ми не дорізаємо. Ось подивіться, що в мене вийшло. Далі ми складаємо ось так куточками з одного боку і з другого боку. А далі ножничками. Ось так. Подивіться уважно. Ось бачите, на цей кончик я отак закругляю. Ось вийшло ось так. Далі беремо велике коло, яке ми склали, розкриваємо його і робимо наискось надрізи по розмальованому колу. Ось так. Але теж не до кінця. Що ми далі робимо? Перевертаємо і ось ці кінчики теж пальчиками дуже добре, міцно стримуємо і ось так завертаємо. Ось як вийшло. Далі ми будемо клеїти нашу пташечку на папір. І так, ось у нас голівка, тулуб, дзьобик, очко і хвостик. Наносимо клей на зворотній бік деталі і приклеюємо нашу пташечку. Коли ви будете приклеювати, намазувати треба лише на білу частину, не зафарбовану. А цю частину ми не приклеюємо. Це у нас крильце.
Ще я пропоную вам вирізати ось таку детальку, лапку для нашої пташечки. Ось така у нас лапка. З цього аркуша, за бажання, ви можете ще зробити одну пташечку. Отже, щоб нашій пташечці не було сумно, я вирізала ще одну таку ж пташечку. Вони можуть летіти у нас в повітрі ось так. А я пропоную їх посадити на гілочки. Візьміть олівець і намалюйте їм гілочки, на яких вони сидять. Ось так. Ви можете взяти зелененький олівець і намалювати маленькі, молоденькі листочки. Які з'являються на наших гілочках. Нумо, діти, поспішайте, друзів своїх зустрічайте. Птахи до нас прилітайте і за вікном у садку заспівайте. Сподіваюсь, вам сподобається виконувати цю роботу. А від вас я чекаю фото з вашими пташками.